Доброго вечора, шановні телеглядачі. Ви дивитесь телеканал «Поділля Центр», ток-шоу «Сцена». Студія Анатолій Пундик, Володимир Гординський, наші експерти, яких Володя згодом буде представляти, і нечисленні представники громади міста Хмельницького. Ми сьогодні будемо говорити про місто Хмельницький. Редактор нашої програми назвав цю передачу «Коли Хмельницький перестане бути базарним містом». Я щось згадався мені Гоголь, верніше класик, який сказав про Гоголя, так, що всі ми, письменники, вийшли з шинелі Гоголя. Я думаю, що більшість хмельницьких підприємців може сказати, всі ми вийшли з Хмельницького базару. Цікаво, от мені було почути, як трансформувалися ці люди, які вийшли з Хмельницького базару, самого такого важкого, надто важкого бізнесу, але примітивного, чи трансформували вони свої ідеї, свої сили, свої знання у виробництво, наприклад. Ось про це ми сьогодні будемо говорити. Будь ласка, Володя, представляй наш експерт. Доброго вечора усім. Отже, представляю Костянтин Чернилевський, виконуючий обов'язки Хмельницького міського голови, секретар Хмельницької міської ради. Володимир Гончарук, депутат Хмельницької міської ради, фракція, депутатська фракція ВО «Свободи». Віктор Каліщак, голова громадської організації «Рідне місто». Та Лариса Литовка, член громадського об'єднання «Дія громади». Анатолій хотів почути відповідь на запитання, таке дуже довге. Знаєте, Володя, чогось задаю це питання, вибач. Будучи депутатом обласної ради, буваючи часто на сесіях міської ради, я ніяк не міг збагнути, можливо, я щось пропускав. Чому весь час говорили тільки про те, як поділити? Я ніколи не чув жодної цікавої бізнесової ідеї для міста. Є бюджет, так? Ну, більше там податків, менше податків. Але тут не треба багато зусиль. Просто група порядних людей порядно ділить бюджет. Ділити – це добра штука. Як заробити? І чи можливо в сьогоднішніх умовах місту самостійно заробляти, окрім податків? Я вас прошу, давайте на цю тему не говорити. Чи можливо сьогодні щось придумати таке, щоб місто заробляло, а не грабувало? Або, принаймні, як на мене, що приїжджаєш у той самий там, Тернопіль, да, який поруч, і коли кажеш, що ти з Хмельницького, ти чув відповідь, не чув цього, точніше, у відповідь, це там, де великий базар. Ну, це не саме страшне. У мене тоді перше запитання до Костянтина Івановича. Скажіть, будь ласка, от, ви як секретар міської ради, як виконуючий обов'язки міського голови, яким ви бачите в перспективі найближче місто Хмельницький, і чи насправді, на вашу думку, в нас є порядні депутати, чи порядні чиновники, які порядно, як сказав Анатолій, ділять бюджет, ділять землю, мабуть. Порядно – це порядок. Перший ряд, другий ряд в сесійній залі. Так. Дякую, дякую за запитання. Ну, перш за все, хочу всім хмельничанам, хто знає, нагадати, хто не знає, доповісти, що по рейтингу журналу Forbes Україна місто Хмельницький займає восьме місце серед міст обласного значення по веденню бізнесу. Тобто у нас не так все погано. Ринок, базар – це не один ринок міста Хмельницького. Що стосується ділення бюджету, ну, навіть побудова фабрики, я так зрозумів, ви на це натякаєте, фабрика, завод. Я абсолютно так, взагалі не натякаю. Це також ділити бюджет. Тобто бюджет ділиться не тільки для того, щоб його проїсти. Бюджет ділиться так і для того, щоб щось придбати. Тобто надзвичайно велика сума бюджету йде на придбання. Ми придбаємо нову техніку, ремонтуємо школи, садочки, лікарні, закуповуємо техніку, медичне обладнання, техніку для прибирання, для вивозу сміття. Тобто багато, багато закуповується. Зараз в планах добудовувати черги водогону. Ну, сказати, що так просто все ділиться і кудись йде, можливо, це такий взгляд зі сторони, знаєте.
Внутрі, просто, можливо, ми не знаємо, да, внутрі, як... Ми це не обговорюємо. Ділиться справедливо, я про інше тобто, говорю. Я хочу далі сказати, що, на мою думку, достатньо порядних чиновників і порядних депутатів для того, щоб говорити про розвиток і майбутнє нашого міста. Конкретний приклад. От я хотів би почути. Не будемо говорити про поділити. На чому заробити? Прошу, Іван Васильович. Шановні хмельничани і присутні, я хочу сказати, ми недостатньо засоби масової інформації інформовані про те, що робиться в нашому місті і робилось. Я хочу вам сказати, що не тільки ринок, базар, я не хочу, щоб це був як негатив базар. Базар робив свою справу, буде робити, його треба реформувати, кращим робити, але крім базару, сьогодні єдине місто Хмельницькому, котре має 104 башенних крани, і вони працюють. Херсон, я недавно говорив, два і то, там пломби висять. Тому що треба, якщо пов'язати наше шоу з розвитком міста, то треба бачити і те, що робиться, і його стратегію, яка вона була, і що зробив базар, і що буде робити. Розумієте? Тому що базар, якщо подивитись, то люди, коли в нас розпався Радянський Союз і всі підприємства закриті, тисячі, десятки тисяч людей вийшли на вулиці, викинуті буде. І тільки ринок спас хмельничан багатьох. І цим, хто на ринку на п'ятачке стояв і зараз стоїть, на жаль, ще і хоче заробити на хліб, то навіть пам'ятник ми кравчучки хотіли поставити. Тому я хочу зразу сказати, що ринок був, є і буде, тому що Проскуров був давно, ще 500 років тому, базарним, купеческим. І якщо далі об'єднати можливості ринка, скільки людей там вийшло, в мене тільки бізнесмени, які відкрили свою справу, вони навчились робити. Якщо вже почали торгувати не бельгійськими квітами, а нашими хмельницькими квітами – тому ми повинні якось зрозуміти і підняти наших людей на вирішення стратегічних проблем. А ринок, тому що наше місто має свою історію і географію, як вони немає друге, то чому Сорочинська ярмарка є на сході України, а чому ми не можемо Хмельницьку ярмарку зробити, розширити цей круг? Іван Васильович, ніхто не говорить в негативному сенсі щодо ринку. Ніхто не каже, що не потрібно. Ні, я зразу хочу попередити, щоб ми налаштувались не критикувати, а що краще зробити, який ринок нас повинен бути, Іван що в місті дайте бути. Дайте відповідь. Ви надто досвідчена людина, та серйозний міський голова. Окрім податків, з того ж ринку, будь-яких податків, місто має механізми створити щось таке, на чому може заробляти виключно місто? Може і повинно. От я задаю питанням, громада чує. Чому в нас нема муніципального банку? Ми повинні створити. Дивіться, скільки в нас банків є, і декілька надурили тисячі і сотні людей. Створити банк. Повернутися до стратегії аеропорт. Аеропорт, який так покоління змінились, Чекман загинув, і... Аеропорт, який стратегічний, ми прийняли на нашому аеропорту самий тяжкий літак, розумієте? Там повинні два автобана проходити, і 72 тисячі робочих місць там створено, повинно бути для Хмельницького. Сьогодні саме головна проблема в Хмельницькому, як і в Україні, це створити робочі міста. Можемо і повинні це зробити. Так обласна рада не віддасть. Що? Обласна рада не віддасть, вона так, буде чекати обласна, когось. От тому і ми говоримо, що обласна рада повинна слухати громаду. І от то, що при ОДА створено і при виконкомі, то воно не буде проблем. І обласна державна адміністрація включила в порядок денний, вже давайте подивимося на проєкт. Тут співпраця, тандем, область, місто, ми разом повинні робити наш Подільський край. Іван Васильович, дякую. Тут Володимир Гончарук що хотів сказати, а потім Костянтин Іванович. Я трошки молодший, але я скажу, що я б називав Хмельницький не містом базарників, а містом підприємців.
Коли характеризують якусь економіку, то перший чинник, який беруть для прикладу, це кількість людей, які є приватними підприємцями, бо вони створюють середній клас, і кількість людей, які працюють відсоток в економіці, які працюють в сфері послуг. То я хочу сказати, що в Хмельницькому цей показник надзвичайно високий в порівнянні з іншими містами. В Хмельницькому це, ну, можливо, один з небагатьох прикладів, де люди масово в 90-х роках, коли закривалися заводи, фабрики, коли не було роботи, люди самі себе почали забезпечувати роботою. Люди самі не чекали, що хтось створить йому робоче місце, дасть хорошу оплату праці. Вони самі пішли і шукали виходу, як прогодувати свої сім'ї. І зараз Хмельницький має надзвичайно великий потенціал. Коли підприємці єдині, я не знаю, що їх може спинити. Це ми в Хмельницькому бачили, коли податковий майдан, так званий, в кінці 10-го року, листопад місяць, був в Україні. В Хмельницькому найбільше людей виходило відстоювати свої права. Коли була революція гідності, в Хмельницькому так само, одне з найбільших місць, де виходило надзвичайно велику кількість людей. І вони захищали свої права. І вони вміють захищати свої права. Саме тепер, тому зараз потрібно звернути увагу, що в нас є ось цей потенціал, і його реалізувати для того, щоб вже був якийсь результат. На питання, чи може місто створити і саме приносити прибуток, теоретично так може. І в старій моделі економіці, в радянській, коли все було державним, це була прерогатива держави, було органів керівних державних створювати підприємства, фабрики, забезпечувати робоче житло, робочі місця і керувати всім господарством. Але сучасна економіка, вона і в Європі, і зараз в Україні, вона держава повинна забезпечувати, не створювати робочі місця, вона повинна створити умови, щоб це створювалось. Але основне, комунальні підприємства, які працюють в місті, вони обслуговують населення. І вони повинні основні надавати якісні послуги. Чи це є бюджетні установи, чи це є комунальні підприємства. Але місто повинно робити всі умови для того, щоб дати можливість цьому великому потенціалу, який ми маємо в вигляді великої кількості підприємців, реалізовувати свій потенціал, робити приватні підприємства, робити робочі місця, і тоді буде результат, і тоді буде наповнюватись міська казна, і тоді ми будемо це відчувати, кожен на собі, в тому числі і бюджетна сфера, і всі інші сфери. Погоджуюсь з Володимиром. Дійсно, так. В цій моделі економічній, в якій ми зараз живемо, ну, не повинна міська рада будувати, створювати. Ми займаємося діяльністю обслуговування населення, також сказав Володя. Тому сьогодні по всім рейтингам у нас непогані умови для проживання, тобто одні з кращих в країні, для ведення бізнесу. Наше місто комфортне, і саме це має залучити інвестора. Бо зараз стоїть завдання залучити інвестора. Як це буде, наскільки це активно буде робитися, вже інша справа. Отут це робота, в тому числі, і міської влади. Добрий вечір усім. Анатолій Петрович, ви на початку програми задали таке запитання риторичне, чи коли перестане наше місто бути базарним. Ви знаєте, я думаю, що потрібно на сьогодні кожному працівнику ринку покланятися за те, що вони зробили за цей час, наскільки вони підняли наше місто. Тому що завдячуючи саме їхній діяльності, сьогодні вчителі мають свою роботу, лікарі мають свою роботу, двірник має свою роботу. Я досить давно і часто спілкуюся з Іваном Васильовичем Бухалом, і в нього є дуже багато цікавих ідей. В частності, які тільки що прозвучали, це муніципальний банк. Він про це давно говорить, ніхто його не чує. Чому це цікаво? Тому що все впирається в фінансування. Можна багато чого зробити, а, як правило, фінансування бюджетним установам приходить в кінці року. А за короткий термін, 2-3 місяці, нічого не встигнеш зробити. А саме через муніципальний банк, через фінансування можна багато чого зробити, на початку року стартувати, а потім вже, скажімо, з тих коштів, які надходять при виконанні бюджету, вже робити взаємозалік. А десь є приклади муніципального банку в Україні? Я таких прикладів не знаю, але це... І в Америці є. У нас щось... Іван Васильович, там дівчата довгоноги. Я хотів далі продовжити. Тематику заробляння коштів. В нас більше 20, я не точно не знаю цифру, може хтось підскаже, більше 20 міст побратимів в місті Хмельницькому. Ви скажете... 14?
Ну, 14, хай буде 14. Але скажіть, за останні там 10 чи 15 років, що ми привезли, з якого міста, де ми втілили в реально в розвиток нашого міста? Магнітик на холодильник. Все. Розумієте, що? А так, крім сувеніра чи ще будь-чого, ми нічого не привозимо, хоча там є чим поділитися і є що заощаджувати для себе. До речі, про сувенірну продукцію. У нас Хмельницького її майже немає. Сувенірну інше продукцію питання. Саме Хмельницького, міста Хмельницького. Немає. Володимир, інше питання ще в розвитку, скажімо, самого міста, так? Деякі міста і країни, в них більше 50% надходження в бюджет – це туризм. Розумієте, в нас таке було геніальне співоче поле в місті Хмельницькому. Яка була ідея, щоб створити, що побудувати, щоб тут сюди сходилися всі фестивалі, які можна територіально проводити саме тут? Немає його, зникло, металолом там в кущах не є. Але от знову ж таки, зі слів Івана Васильовича, яка, от подивіться на мапу нашої держави, і візьміть циркуль, і в радіусі 600 кілометрів, отак проведіть, не треба багато брати тисячу до Луганська, а просто 600 кілометрів далі за Київ. А якщо ми, це на схід, а якщо ми підемо на захід, то ми доходимо до Варшави 600 кілометрів, до Будапешта, до Бухареста. Тобто ми є центром такого територіальної Європи, де можемо проводити різні заходи, різні фестивалі. Це потрібно також започатковувати на перспективу, ми говоримо про стратегію розвитку. Ми говоримо, чи місто може заробляти. Це, знову ж таки, риторичне запитання. Чому? Тому що якщо люди будуть заробляти і давати їм можливість заробляти, тоді все інше буде працювати. Буде працювати комунальна галузь, люди будуть платити комунальні платежі там і так далі, і так далі. Але я за сам особисто за останніх 15 років, як і громадський діяч, як і підприємець, не відчув, щоб, скажімо, влада на різних напрямках була партнером для підприємництва. Я маю відношення до одного із ринків на Львівському шосе, але за останні 3 роки, крім навантаження і фінансового навантаження на підприємців, нічого не змінилося. Пропозицій ніяких не виникало. Ви подивіться, з тим, що сьогодні вирос курс долара, да, скажімо, валюти. Наша продукція, яка сьогодні є виробники на наших ринках, вона стала конкурентоспроможною і причому вагомо на захід. Сьогодні не проводиться, ну принаймні я не чув, може і проводилося, якісь певних таких заходів, які би делегації поїхали в ту ж саму Польщу, Словаччину, Чехію чи Угорщину, де би пропонували, де би, скажімо, під гарантії трьохсторонньої влади, влада на місцях в нас, влада на місцях там, адже ми знаємо, хто в нас порядний, хто непорядний. Так само і вони в себе знають, хто порядний, непорядний. І трьохсторонньою угодою на реалізацію продукцію давати можливості для розвитку підприємства. Оце і основа для розвитку кожного міста. Тому що якщо житель не зможе заробляти, він не зможе платити за ті послуги, якими він користується. І товари. І товари. Доброго дня. Ну, ми сьогодні ведемо мову про стратегію. Одним із заходів стратегії є створення технологічних парків. Це, на мою думку, дуже перспективне питання. Якщо брати до уваги наших сусідів-поляків, то це суцільний будівельний майданчик. Да, можна сказати, що там залучені кошти інвесторів Євросоюзу. Але якщо проаналізувати цифри, які ми статистики отримали за 2014 рік, капітальні інвестиції по місту Хмельницькому, вони складають трошечки більше, ніж 2 мільярди гривень. 60% з цієї суми – це кошти наших фізичних осіб, які вложені в будівництво житла. Тобто, висновок – люди мають гроші. Треба зробити так, щоб люди ці гроші вкладали. Технологічний парк. Що це таке? Це є перспективні майданчики з впровадженням інноваційних якихось технологій. Ну, наприклад, IT-сфера або легка промисловість. Ну, безліч є напрямків розвитку. На сьогоднішній день питання про науковий парк вже піднято Хмельницьким національним університетом. Документи в Кабінеті міністрів щодо започаткування. Але технологічний парк можна використовувати так звані депресивні підприємства.
Да, немає такого розуміння депресивне підприємство, але є розуміння депресивна територія. Якщо провести аналогію, це є підприємства, які на сьогоднішній день вже згортають свою діяльність, вони не спроможні сплачувати зарплату тим людям, які там працюють. Чому не використовувати? Ну, наприклад, механічний завод, наскільки я знаю, там є обладнання, є, можливо, воно дещо застаріле, але якщо бізнес буде знати, що він захищений, це з одної сторони законодавства, якщо він буде знати, що є перспектива, то люди будуть, я думаю, згодні вкладати кошти в рідне місто для розбудови економіки. Тому що на сьогоднішній день торгівля торгівлею, але виробництво в нас відстає. Якби таким чином реанімувати деякі види діяльності, переробна промисловість має перспективи по місту Хмельницькому, то, напевно, би люди були зацікавлені, ті ж підприємці з ринку, вкладати свої кошти. І, можливо, ті фахівці, які на сьогоднішній день працюють на ринках, адже ми всі знаємо, що багато фахівців з вищими освітами, інженери-механіки, яких сьогодні бракує на провідних наших підприємствах, могли би вкладати свої знання і уміння в ті підприємства, які би функціонували в технологічних парках. Тобто, на сьогоднішній день, як на мою думку, різні установи, банки, аудиторські фірми, консалтингові різні структури, вони обслуговують наших підприємців по великому рахунку. Но центром ваги має бути наша міська влада, тобто вона має задавати тон по цим всім питанням. Стратегія, да, вона гарна була, виписана, було розписано все по датах. Ну, напевно, треба разом з громадськістю, з залученням тих же підприємців сісти за стіл і подивитися, а що виконано, а що не виконано, по яким причинам. Можливо, є якесь раціональне зерно у підприємців, які можуть підсказати, відкоригувати деякі позиції. І тоді, я думаю, що разом з зусиллями і влада, і громадськість, і інші структури, всі створюють такі умови в Хмельницькому, що всі будуть нам заздрити. Но технологічний парк, з моєї точки зору, це перспектива, беручи до уваги наших сусідів, для прикладу. Ну от, доброго вечора, колеги. Мушу погодитись з попередніми, то, хто проводив зараз розмову, що дійсно багато питань. Ну, я належу до когорти тих людей, які започатковував Хмельницький базар, з самого початку ще з болота. Тобто знаю, як воно починалося, і подяка велика всім тим, хто витягнув. Стосовно теми передачі, як запустити, Анатолію, я вважаю, що внутрішніх інвестицій, от виходячи з того, як забудовано приватними, забудовано навколо міста, як в нас відбувається житлове будівництво в місті, тобто гроші є, вони накопичені. Внутрішні інвестиції ми можемо навіть, ну безперечно, якщо Константин зараз буде намагатися залучити зовнішні інвестиції, це ще великий плюс. Основне, якби зараз, що має зробити влада нинішня, і я очікую, там буде змінена вона на цих місцевих виборах, створити умови. Бо як підприємець свого часу, коли я був, я пригадую, в 90-х роках влада намагалася знищити таких от, як Хмельницькі ринки і так далі. Введенням тоді ще була, ви кажете, мені здається, IQ, тоді вони намагалися 200 IQ ввести податок щомісячний, для того, щоб знищити от цього конкурента великих груп, великих тих олігархів, які тоді, вони ці саме зароджувалися. Ну, не вдалося, бо підприємці на той момент, вони зуміли тоді і на податковому майдані більш-менш, якби відстоювати свої права. І от, як би ми не ухилялися від теми передачі, тобто інвестиції мусять бути, гроші є. Основне – це надати можливість цим людям реалізувати. Бо як початкували? Кравчучки, маленькі машини, потім далі, воно завозилося, все. Потім пішло власне виробництво з завезенням фарнітури, там, ну, складових. І все це робилося в тіні, бо законодавство, воно так працювало, щоб обкласти податками, щоб було невигідно. Що відбувається і досі так? Просто ну зараз не тінь, зараз темрява. Темрява, правильно. От, тобто ми
ти ж бачиш, що ми до цього констатуємо тільки. І от давайте повернемося, от міська рада. Як на сам початку нам було, як підприємці скажу, це болото, там ми намагалися за власний кошти засипати ті ями, дороги, там якось таким чином, всі усунулись. Хоча вже тоді ми розуміли, найбільший приток грошей відбувався саме з Хмельницького ринку. І що відбувається і досі, бо, як сказали колеги, основна інвестиція зараз в місто йде через Хмельницький ринок. Їхали, принаймні, білоруси, їхали колись зо всіх усіх. Тобто, ми мусимо підходити до зміни чи політичної моделі, чи способу обрання, чи запровадити політичну люстрацію, хто, в принципі, не створив умови для тих підприємців, які стоять, які вони заслуговують на те, щоб їм створити умови нормально, щоб вони дійсно виходили з темряви, як ти зазначив, і в подальшому воно все набувало таких рис. Тобто, здається, мову треба вести не тільки про міську владу, так, будь-якого міста. Так. У нас ще, слава Богу, мабуть, я хотів би почути від пана Костянтина, як держава в даному випадку, що ви вимагаєте, які державні рішення потрібні для того, щоб в повній мірі реалізовувати те, про що ви зараз говорите? Це питання і секретарю міської ради, і депутата міської ради. Ну, я думаю, що ключове – це позиція держави. Ну, тут на місцях ми близькі один до одного. І наш ресурс надзвичайно маленький для того, щоб штовхнути економіку регіону, нашого Хмельницького. Регіону ми не штовхнемо. Тут державницька політика має працювати надзвичайно потужно і конкретно. Тобто той же технологічний парк. Ну, за рахунок міської ради створювати технологічний парк, ну, це абсурд. Не буде він працювати. Це повинна бути державна програма. Що місто може зробити? Ну, звільнити від земельного податку, фактично. Там маршрут транспортний, налагодити підвоз людей. Ну, можемо. Але фактично, глобально це має робити держава. Зараз йде війна. Погано. Вмирають люди, вбивають. Війна серйозна. Ворог у нас серйозний. Сьогодні поштовх для розвитку військової промисловості. Держава. У нас достатній потенціал промисловий, що залишився. У нас є новатори, які втратили основного свого покупця Росію. Чого його не загрузити оборонними заказами? У нас є та інше, що підприємство можна з колін підняти, дати оборонний заказ. Це вже буде поштовх. Пізніше, да, технологічні парки, це паралельно треба робити. Тобто система має працювати зверху. Вся система тільки зверху. Ми тут вже повинні створити мікроклімат для того, щоб люди прийшли, інвестор зайшов саме в Хмельницький. Тому що буде конкуренція, звичайно, між Хмельницьким, Тернополем, Хмельницьким, Вінницею. Буде. І тут же, напевно, влада має втручатися, щось робити, щоб саме залучити кошти сюди. Бачите, скільки років ми говоримо про це, і нічого не міняється. Сказати, таке враження, що ми скоро дійдемо до того, що ми маємо глобус. 24 роки незалежності. Дозвольте, побудований, здається, сучасний тільки один трубний завод. Не будують. Беремо кредити, приїдаємо. Чи їх вивозять назад, там, хто в Росію, хто на Мальту. Ми не знаємо цього. Треба будувати. Взяли в японців кредит, побудуйте завод. Хай він буде японський. Раді Бога. Ну, ми будемо працювати на ньому. Там будуть наші люди працювати. Наш інтелектуальний потенціал. Взяли в німців гроші, побудуйте завод. Хай він збирає Volkswagen. Це не важливо, не це як ідея. Ну, тобто це надзвичайно високі інвестиції на державному рівні. Зараз є певна довіра серйозна інвесторів до України. І американські інвестори вірять в Україну. І японці, от прем'єр-міністр приїхав. І західні наші майже сусіди вірять. Ну, треба пошту. Говоримо держава, влада міста. А це не держава, влада міста, це все люди. Тому що держава, що таке держава? Це громадяни. Це громадяни. Так само і влада в місті, це громадяни. Перш за все, вони мають бути зацікавлені. А коли вони можуть зробити це все? Коли буде взаємодовіра між жителями і владою? Якщо буде взаємодовіра, тоді буде результат. Як в сім'ї? Є взаємопорозуміння між всіма членами сім'ї, є порядок, є результат. І сьогодні, от знову ж таки, про фінансування.
Костянтин Іванович говорив, що буде змагання між містами. Воно вже давно є. І сьогодні, в частності, там Вінниці десь більше повезло, тому що вони мали на той час, років ще 7-8 назад, вони мали, скажімо, сьогоднішнього президента Петра Порошенка, який фінансував наперед всі види діяльності, які потрібно було здійснювати в місті. Це може робити муніципальний банк. Ця ідея просто прекрасна. І якщо от її ми можемо втілити в життя, як сьогодні можна все робити? Купувати транспорт. Людина принесе, пенсіонер принесе кошти на депозит в міський банк комунальний, якщо буде знати, що його кошти депозитні будуть спрямовані на купівлю транспорту, залатається дороги ці, чи двір зробиться ремонт, чи підуть на ремонт школи, чи ще кудись будуть з напрямку, він буде знати чітко. Тому що ці банки, які є в нашому місті, якщо вони кошти несуть на депозит, він не знає куди. Йому дають просто папірець, угоду, де кажуть, що ми в нього отримали кошти і все. Та ви знаєте, мені здається, що люди навіть і не хочуть розуміти, куди йдуть ті гроші. Їм головне, вони кладуть на депозит, ну, або зберегти гроші. По банку, два. Або, репліка по банку. Вважаю, що тему треба закрити, кожен має займатися своєю справою. Но ми не можемо стати конкурентно спроможним крупним фінансовим корпораціям, які сьогодні вже відкрили достатньо крупні банки в Хмельницькому. Більше того, ми фінансуємося через казначейство. Люди, про що ви говорите? Поки ця система буде існувати, да який банк? Про що ми говоримо? Ми можемо банком цим тільки гроші проїсти. Є фінансові установи, крупні, західні, які не підведуть. Є банки надзвичайно потужні в Хмельницькому. Чому от є на соціальний взрив? Знаєте, чому не несли в банк? Ну на 2-3% підняли депозитну ставку. Люди понесли, обдурили і обанкротились. Банк сильний ніколи не дасть високу ставку. Того, що людей не цікавить, куди гроші йдуть, тобто ці депозити, це, головне це не заробити тема, на депозиті. Банк це не тема для розмови. Вона... Ми це тупікова тема для розмови. Не тупікова, я поясню чому. То є комунальне підприємство по прибиранню території, може бути комунальний банк. А щодо стосовно казначейства, казначейство оперує тільки коштами бюджетними. Зарплата, там одні, другі, треті, які чисто йдуть ціленаправлено з бюджету. А що би от тематика яка сьогодні? Чи може місто заробляти? Воно може тільки тоді заробляти, коли буде мати свою власну фінансову установу. Все. Я хочу і свої гроші. На цю тему кілька слів просто сказати. Звичайно, ми можемо мати власну фінансову установу, ми можемо мати муніципальні заводи, фабрики, але залишається вся та ж проблема, яку зачепили один з виступаючих, проблема вибору. Да? Чи можуть... Люди обирають собі владу. І ця влада повинна для людей будувати чи 5 років управляти їхніми активами для того, щоб забезпечити їхню життєдіяльність в місті. І чи можемо ми всі зараз довіряти тій владі, яку ми обрали? Тут можуть багато думок бути різних, але я просто опущуся до конкретних прикладів, які ми мали на фактично в місті Хмельницьку. Ми знаємо, що останніх фактично з 10-го року по 14-й рік при так званій президентству Януковича була Хмельницька міська рада, да? Більшість, 2/3 Хмельницької міської ради, це була фракція «Батьківщини», ще були інші на той час опозиційні, так як моя фракція, в яку я входжу, фракція «Свободи», група «Фронт змін», були депутати. Але що ми бачили в результаті? Да? Коли були стратегічні комунальні заклади, не заклади, а об'єкти, приміщення, які знаходилися в місті, які здавалися в оренду і приносили кожен місяць, кожен рік прибуток, міський бюджет. Я маю на увазі, це приміщення по вулиці Проскурівській, 1, це приміщення колишньої 13-го відділення пошти, це частина приміщення по вулиці Кам'янецькій, 66. Зараз воно знаходиться в власності сина Ядухи Василя Степановича. Можливо, вже перепродав, але знаходився. Це по вулиці Чехова, 25. Це коли міська рада всупереч бюджетному кодексу, а саме статті 45, приймала замість коштів на розвиток інженерно-транспортної інфраструктури від забудовників, приймала квартири, які по першому рішенню суду переходили чи то судді, чи то прокурору, чи то якомусь іншому людині, яка має право на пільги. І все це робили ті депутати. На них тиснули. Звичайно, з ними проводили роботу, але... Якщо ти не можеш цей тиск уникнути, якщо ти не можеш не настільки сильний, щоб спротивлятися, то постав заяву, напиши заяву і піди. Але ні, всі тиснули, віддавали під ці об'єкти стратегічні фактично родині Кольгофер або іншим представникам, або Василю Степановичу Ядусі, або іншим представникам партії регіонів.
І зараз з чистими руками, з чистими обличчям йду далі до людей і розказують про те, що ми зробили все для того, щоб їх захистити. І таких багато випадків. Зараз тільки протягом останньої сесії кілька виділили земельних ділянок для будівництва багатоповерхових будинків прокуратурі. Це приблизно 4 земельні ділянки. Для чого прокуратурі обласні 4 земельні ділянки, фактично 4 будинки на території міста Хмельницького? Що ми бавимося? Що ми говоримо і дискутуємо? Тобто ці ділянки могли прийти якісь люди, тобто інвестори, які заплатити за цю ділянку і побудувати там будинки. Взамін ми що маємо? Той самий інвестор будує безкоштовно будинок, видає кілька квартир прокуратурі. Прокуратура сама розподіляє, кому ті об'єкти повинні, кому ці квартири будуть належати. Звичайно, вони між собою сядуть і домовляться. Так, ми можемо багато про говорити, що є потреба, наприклад, іншим управлінням міським, де мізерні заробітні плати. Але прокуратурі, Службі безпеки України, суду віддати на нижні берегові земельні ділянки. Це люди, які можуть себе утримувати. Це люди, які мають величезні будинки. І знову от ми стикаємося в ті самі проблеми вибору, що ми не побудуємо якогось раю на окремо взятій території в Україні. Це всеукраїнські чинники, і це вже від суспільства залежить. Скоро будуть знову місцеві вибори, і хай роблять вибір. Знову побачимо, чи той вибір буде правильний чи неправильний. І ще тільки однесенька ремарочка щодо недовіри. Недовіра буде доти, доки не буде прозорості. Я ще при плануванні бюджету на 2012 рік, в мене була така пропозиція про те, щоб публікувати на сайті міської ради або на іншому сайті певні матеріали для того, щоб повідомляти людям, що міська рада робить. Наприклад, це могли бути кількість коштів, виділені на той інший заклад освіти, наприклад, чи це дитячий садок, чи це школа. Проте, куди саме виділяються кошти з міської ради на ремонт криші чи вікон? Бо дуже багато буває моментів, що з батьків збирають кошти, бо кажуть, нам треба зробити ремонт, бо коштів не вистачає. А виявляється, що на ті самі об'єкти вже виділила кошти міська рада. Це сума, скільки, наприклад, зібрано в управлінні освіти, батьківський комітет зібрав коштів. Щоб батько прийшов, подивився, середня в одній школі зібрано, наприклад, 50 гривень. Тобто з мене не мають права вимагати 200, сказати, щоб я здав. Це може бути в охороні здоров'я так само об'єкти, які куплені за кошти міського бюджету, наприклад, УЗІ. Що немає права якась людина сказати, що якщо ти хочеш знати, чи хлопчик, чи дівчинка, заплати 50 гривень. Якщо це державний апарат, то повинен безкоштовно зрозуміти, надавати відповіді на ці питання. Це може бути, коли будівництво дороги, акти виконаних робіт і взагалі проектно-кошторисна документація. Що людина, яка виграла тендер, повинна була на цій ділянці побудувати? Скільки товщина асфальту і скільки там закладено коштів? Ці всі люди, ми на місці це можемо зробити. І ми повинні це зробити. Я просто не відхилялися від теми. Вважаю, що це одне з необхідних, щоб люди бачили, чим займається міська рада і що робить кожен депутат. Буде довіра, будуть інвестиції. Так як був головою фракції, я зразу вже відповім. Можна? Затронули тему. Легко говорити Володі. Легко говорити Володі, він нічого ніде, ніяк, як фантом, знаєте, не буду нічого казати. Але він важко говорити, коли я як голова фракції зустрічав лікаря, який в ті часи, да, нелегкі часи, коли була влада Януковича, коли я духа там жав наших депутатів, коли приходив, я не можу зробити операцію, в мене руки трясуться. Це Володя, напевно, не зрозуміти. Я розмовляв з директором комунального підприємства, який сказав, а мені не дають працювати, в мене перевірка за перевіркою, КРУ не виходить, прокуратура, Служба безпеки не виходить. Розумієте, легко казати про комунізм, коли сам нічого не зробив. Немає стержня, люди, заяву, склад повноваження пішов. Причому ці люди, то, що стосується бюджету. Будь ласка, я депутат, взагалі не розумію, як депутат не може взяти дані, скільки в школі збирають грошей. Школи на спецфонди збирають гроші. Це достатньо прозоро, механізм прозорий. Не відволікайтесь на інші теми. Депутат може і може взяти, а люди та не так, можуть. Так, це люди вони не навіть взяти. Не знають, що вони так, це можуть, розумієте? А ні. Депутат взагалі не відводьте від теми розмови. От ви сказали фразу про законодавство, а Володимир говорив про всеукраїнські чинники. Так от Хмельницька міська рада завжди знаходила можливість останні 10 років нівелювати державні чинники, якщо вони заважали працювати місту. Я можу навести конкретні приклади. Коли
збирався ринковий збір в місті Хмельницькому, була найнижча в Україні ставка ринкового збору, але місто збирало найбільшу кількість ринкового збору, навіть більше, ніж в Одесі і в Харкові. Коли місту підійшов час в 2011 році запровадити нову нормативну грошову оцінку землі, якраз враховуючи інтереси підприємств і підприємців, і в першу чергу ринків, місто не зробило це з опалу, а протягом 3 років встановлювало понижуючий коефіцієнт для того, щоб можна було поступово нарощувати податки до бюджету. Місто в цьому році вже прийняло рішення про зменшення на 15% абсолютно всіх ставок орендної плати за оренду приміщень комунальної власності. А в п'ятницю на засіданні, я не знаю, Костянтин Іванович, можливо, ще не знає, напрацьована пропозиція в зв'язку з величезною інфляцією ще на 50% зменшити орендні ставки для того, щоб підприємцям легше було жити і підприємства могли розвиватися. І ще один чинник, а можливо і не один, міська рада змогла за останні роки підготувати 2 важливих документи, які на сьогодні працюють. Це генеральний план, який був затверджений у 2008 році і дав можливість подивитися, куди місто йде, і план зонування, який дозволяє підприємцям наперед дивитися, де він може розвивати свій бізнес. І ще одну важливу річ хотів би сказати, що ніяка стратегія не може бути вдалою, якщо генеральний план відстає. Що я маю на увазі? Наш генеральний план був прийнятий у 2008 році. Якраз на початку, це було в серпні місяці, ще криза не настала. Криза, якщо ви пам'ятаєте, настала в кінці осені 2008 року. І на сьогодні суттєво змінилася ситуація в місті. Багато підприємств, які мають земельні ділянки і які передбачалися для розвитку їх, як для промисловості, на сьогодні вже не працюють. І це одна із підстав для того, щоб вносити серйозні зміни до генерального плану, передбачаючи можливості для іншого використання земельних ділянок, і потім можна зробити те, про що говорили ви і Костянтин Іванович. Другий момент. До міста 3 роки назад додавалось більше 600 гектарів землі. Ці земельні ділянки взагалі не враховані в генеральному плані, а там є вільні земельні ділянки, які можуть бути використані також і для розвитку малих підприємств, підприємництва і, можливо, великих підприємств. І ще один момент, це абсолютно сучасний. Кілька днів тому назад набрав чинності закон про можливість зміни, спрощеної зміни ділянок садівничих і будинків садових під житлові. Це, на мій погляд, одна з найважливіших підстав для розробки і повернення до змін до генерального плану. У цьому комплексі, про який я говорив, треба передбачати можливість як розвитку земельних ділянок, які сьогодні не використовуються підприємствами, так і осучаснення тих земельних ділянок, де на сьогодні садівниче товариство, а через півроку вони стануть житловими масивами. На мій погляд, настав час міській раді вже в цьому році повернутися до питання виділення коштів і до розробки серйозних змін до генерального плану, і потім можна буде одразу паралельно розробляти стратегічний план, тому що той, який розроблений в міській раді, він закінчується. Одразу питання до вас, завжди мене цікавить останнім часом це питання. В зв'язку з територіальною реформою, от, наприклад, приєднуються до Хмельницького село Камасутринці, генеральний план розвитку міста розповсюджується на цю територію, чи як тепер тут? Генеральний план, про те, що говорив Іван Васильович, якраз генеральний план в південній частині нашого міста, де мають пройти державні транспортні артерії, от там якраз і міська рада, розглядаючи питання, і говорила про приєднання до міста, включення в територіальну громаду якраз тих сіл, які знаходяться на тому транспортному шляху, який це не тільки всеукраїнський, це всеєвропейський південний транспортна артерія, яка має проходити на південній частині нашого міста, і таким чином ті села, про які ми говорили, і вас почули? Вони мають, будемо сподіватися, вони мають якраз завершити цю можливість, і передбачено генпланом як подальший розвиток. Це якраз розвиток от тієї частини нашого міста. Спасибі. Я хочу привітати шановне товариство і до розмови приєднатися. Я думаю, що пан Анатолій, напевно, що на початку передачі дав провокаційне питання, коли наше місто перестане бути базарним.
І дійсно, я погоджуюсь з Віктором Куліщаком, тому що треба подякувати нашим підприємцям, тому що вони утримали в 90-х роках і бюджет міста, і дали робочі місця, і дали майбутнє в кінці кінців. Це дійсно люди, які на горбі фактично витягнули це місто. Але я хочу нашу розмову трішки повернути в інше русло. Безумовно, економіка – це базис розвитку нашого міста. Але, безумовно, я переконаний також, що без духовності, без культури, без освіти, навіть важко говорити про повноцінний і гармонійний розвиток нашого міста. Ми сьогодні маємо, надзвичайно, наших дітей розумних, талановитих, обдарованих. І вони привозять сьогодні з різноманітних змагань, і різні перемоги, і галузі освіти, і творчі колективи, і спортивні змагання. Наскільки ми сьогодні усвідомлюємося на рівні влади, на рівні громади підтримки саме обдарованості, освіченості, культури і духовності. Це те, без чого не може бути люба, любе місто, люба міська громада, тому що це саме ті форми, які формують дух міста. І я б хотів, щоб ми поговорили і про цю тематику в тому числі. Безумовно, сьогодні і міська влада застосовує певні елементи стимулювання там, через стипендії, через підтримку творчо обдарованих дітей і в культурі, і в освіті, і в спорті. Але маючи все ж таки, наше місто не бідне. І про це говорять темпи будівництва, які ми сьогодні маємо, напевно, що найвищі в Україні. Значить, люди мають гроші. І як важливо, що вони усвідомлювали все ж таки, що крім поїхати на Канари, купити новий автомобіль, що необхідно все ж таки думати і про свою дитину, де вона буде займатися спортом, в якому місці, наскільки сьогодні школа буде підтримана в повній мірі різноманітними проектами, наскільки дитина буде мати можливість розвивати свій талант і здібності в закладах культури. І, безумовно, я б хотів, щоб ми стимулювали наших, можливо, забудовників, наших інвесторів, щоб вони в обов'язковому порядку мали в завданнях своїх і розвиток, і будівництво інфраструктури соціально-культурної сфери, спортивні майданчики і заклади культури. Сьогодні вже є такі певні приклади, коли підприємці за свій рахунок реанімують певні майданчики, там, де, наприклад, до 3 годин займаються школярі, а після 3 годин вони якби відпрацьовують ті кошти, які вклали в даний спортивний майданчик. Безумовно, в нас є проблеми, але саме головне, що щоб ми розуміли, в якому напрямку рухатися і як їх, якими засобами їх вирішувати. Наприклад, ми говоримо про 13 міст побратимів, які сьогодні наше 14 міст побратимів, які наше місто має Хмельницький. Найбільш активно, між іншим, ми розвиваємося саме по обміну культурному, освітньому, спортивному, і наші команди, і наші учні, і делегації, і творчі колективи їдуть в ці міста, приймають якийсь певний досвід, показують нашу культуру, до нас приїжджають. Ми таким чином популяризуємо через освіту, культуру, духовність і наше місто, і наші досягнення. І я думаю, що це один з найбільш таких важливих чинників сьогодні міст побратимів, які ми сьогодні співпрацюємо. Безумовно, є ще багато інших речей, які нам необхідно звернути увагу, але я б хотів, щоб ми не займалися популізмом, тому що ми дійсно вміємо, навчилися критикувати, гарно речі висловлювати, але це тоді, це тоді має якби сенс і тоді воно має вагу, якщо людина, якщо ці речі говорить, вона щось в цьому житті зробила. Каже, от я зробила це, бачите? І не просто словами чимось, а зробила, каже, робіть як я. І тому я проти популізму, проти звинувачень голослівних, а за те, щоб ми давали конструктивні пропозиції і показували власним прикладом, власним досвідом і власними зусиллями, в якому напрямку треба рухатися. І тому, безумовно, економіка добре, базар прекрасно, необхідно звертати увагу, повторюю ще раз, на рівні громади, громадської організації, на рівні міської влади, депутатського корпусу, так ми робимо, більше уваги на підтримку духовності, культури, освіти, того, в принципі, що і формує розуміння нас як культурної, цивілізованої європейської нації.
Спасибі. Константина Івановича, ви кажете, що немає коштів. Я вам скажу, де їх взяти. Кошти є ринки, в нас більше 50 ринків. Прошу, просто... на що немає коштів? Бо я не зрозумів також. На що немає? На коштів? Що немає коштів? Ні, ну в бюджеті немає, не вистачає коштів, грошей, ви казали. В бюджеті ніколи це не вистачить. Ні, коштів. То я вам скажу, все. Я вам скажу просто, де їх взяти. Вони лежать у вас під ногах. Це в нас більше 50 ринків на базарах. Просто взяти і зробити їх всіх комунальними, і все. Коли закінчиться термін оренди, да, так? Я стільки матросів набрати. Ні, ну термін оренди землі виходить, все, забрати в комунальну власність. Дивіться приклад, я вам скажу. Я стояв на ринку, був державний ринок ранковий, платив 200 гривень за нього, так? В місяць платив 200 гривень. А до того був ринок бартер-сервіс. Олігарх Дяченка там був, і я платив 800 гривень. Різницю відчуваєте? 800 і 200. Так? І попередній ще мер Сергій Іванович Мельник, він розказував, що як добре, коли є от ринок ранковий, да? І тепер в мене щорічно 3 мільйони гривень, я тепер маю на машину асфальта. То питання таке, як ви збираєтесь боротися? Я відповім, так. Ну, чи це з приватними ринками? Я вам наведу приклад комунальних ринків. Я два тижні тому повернувся з нашого міста Побратим. Ми вже тронули тему міста Побратим. Місто Бєльс, Молдова. Там день міста був, мене запросили. Так ось, крім там святкування, звичайно, я ознайомлювався з їхньою комунальною сферою. Місто два рази менше, ніж Хмельницький. Але всі ринки комунальні. Ну, вони отримали, да, є там певні приватні, але костяк ринків всі комунальні. Ну, це, розумієте, ну, взяти бізнес також треба захищати. Що стосується бартер-сервісу, ви знаєте, що ми в судовому процесі дуже довго, і він триває, на жаль. Я не знаю, нікого не хочу звинувачувати. Це судова система. Чи то підхід такий, чи може ми не були праві, коли, хоча я вважаю, що власник земельної ділянки – це громада міста. Інтереси громади представляє міська рада. Міська рада розірвала договір з орендодавцем з певних там, причин, то так повинно і статися. Ну, бачите, суди не на нашу користь вирішили вже багато разів. Ми по колу, по третьому йдемо колу, але ми підтримуємо громаду, надіюсь, я ще надіюсь, що ми все ж таки виберемо право користуватися земельною ділянкою громади. Це не власна земельна ділянка бартер-сервісу, це була в оренді земельна ділянка. Тобто, ну, на ринках, звичайно, це було непогано, дійсно, місто би більше грошей заробило. На все не вистачить, знаєте, чим більше бюджет, тим більше є, що робити в місті. В місті 460 кілометрів неасфальтованих доріг. У нас є багато проблем. У нас є проблеми з побудовами дитячих садочків. У цьому році ми закладаємо два добудови робимо. Ми нових не закладаємо. Два добудови. На слідуючий рік плануємо в Лєзнєво по державній програмі почати будівництво садочків. Ну і так далі. Тобто кошти, коли будуть, звичайно, вони будуть вкладатися в громаду. Про ефективність, друге діло, що ефективність цих коштів. Я от хочу сказати, що наведу приклад, два депутати у нас, керівники теплогенеруючих компаній. Так от, які продали приміщення, як кажуть, там незаконно. Так от, ці два депутати, керівники теплогенеруючої компанії, в цьому році отримали дві наші компанії «Теплокомунерго» і «Південно-Західна» кращі теплогенеруючі компанії України. Але це говорить не тільки про те, що вони кращі, тому що такий диплом отримали. Сьогодні що це для хмельничанина? Хмельничанин платить за тепло 13,72 гривні за квадратний метр. Ми можемо навести приклад «Стара Константинов», 23,50. Уявляєте різницю? 10 гривень на квадратний метр. Кожний з нас платив би більше. І по Вінниці також можу відповісти, ну там в гігакалоріях в мене дані. 600 гігакалорій – це вартість тепла в Хмельницькому, 770 – в Вінниці. Депутати працюють на те, щоб громада заощаджувала, а потім могла інвестувати. А що таке 170 гігакалорій різниця? Це одна гігакалорія 170 гривень,
помножте, і десь 500 тисяч калорій ми виробляємо в рік. Це колосальна, колосальна сума заощаджених коштів наших хмельничан, які потім вклали в будівництво, вклали в відкриття бізнесу. Тому ми 8-е місце маємо в рейтингу Forbes. Ну, звичайно, постійно будуть проблеми. Треба рухатися. Змінюється ситуація в країні, змінюється економічний стан в країні. Нам треба також мінятися. І ну, ми працюємо над цим. Ну, так сказати, щось нагадаю, вкрав, щось не вкрав, знаєте, це розговор ні про що. Скільки нагадаю, дав громаді заекономити, то це, звичайно, важливо. Я коренной хмельничанин в четвертом поколении, наверное, и читаю много историй, когда в городе Хмельницком или в городе Проскурове не было что посмотреть, только вокзал, о том, что писал Куприн. И вот за этот промежуток времени, когда его строила еврейская община, когда был построен театр за деньги еврейской общины, когда были построен первый сахарный завод и кирпичный завод, и Проскуров с деревянного превратился в каменный Проскуров, это... Постоянно идет диалог, как работать, как жить, что было бы лучше. И Иван Васильевич, мой учитель, один раз мне сказал 20 лет назад, чтобы завтра был открыт кооператив «Зодчи». И вот когда мы открыли этот кооператив на улице Советской, кооператив «Зодчи», в нем появилась очередь на протяжении 100 человек. К чему я это все хочу сказать? К тому, что люди украшают город, а не город украшает людей. И это самое важное. Какой бы у нас ни был бы диалог, и что бы мы ни говорили, кто делает больше или меньше, власть делает больше или люди делают больше, очень важен диалог между властью и бизнесменами, важен диалог между всеми людьми, находящимися в городе Хмельницком, проживающим в городе Хмельницком. Очень важно, чтобы у нас была определенная идея построения хмельницької громади, щоб ми розуміли, яким чином і як ми маємо йти вперед. Щоб ми не сперечалися, хто більше вкрав чи хто більше не вкрав, а щоб ми могли щось зробити. І я от пам'ятаю, коли Іван Васильович в 7 годин ранку казав, що треба будувати мост, розв'язку. Хтось, може, не пам'ятає, а він пам'ятає, коли він привів туди всі громадські організації і всі організації, які працювали в місті Хмельницькому для того, щоб побудували міст. Як побудували, яким чином побудували, вулиця законна чи незаконна, але він до сьогоднішнього дня є розв'язка в місті Кам'янець-Подільському. Яким чином було побудований базар в місті Хмельницькому в центрі міста, і що він заказував ці опори в Славутському, на Славутському заводі, але хотіли зробити, була ідея зробити. Я пам'ятаю, коли мене заставляли, яке було суперництво між керівниками, коли ми будували готель «Поділля», і я там був директором цього «Поділля». Я пам'ятаю, коли ми відкривали Хмельницький аеропорт, і як ми взяли самоліт, коли я працював директором в «Інтурісті», взяли самоліт для того, щоб літати в Індію, в Польщу, і куди ми тільки не літали з нашого Хмельницького аеропорту. Тому я хочу всіх нам сказати, що... Ми навчилися дуже багато говорити, ми навчилися дуже багато оперувати кластерами, які були вже строїтельні кластери, які були, що в нас тільки не було. Але я хочу призвати всю громаду, що тільки самі ми можемо зробити це майбутнє і для наших дітей, і для себе, тому що якщо ми всі разом візьмемося і кожен зробить якусь частицю, того, щоб наше місто було краще, я думаю, що тоді ми і побудуємо наш Хмельницький таким, яким має бути. Пан Юрій так прекрасно завершив сьогоднішню нашу розмову, що й додати нема чого. Віримо. Віримо в те, що коли є такі люди, які мислять по-сучасному, не дивлячись на вік, вік тут взагалі немає ніякої різниці, у нашого міста є надія, бо це наше рідне місто. Ток-шоу «Сцена», Анатолій Пундик, Володимир Гординський. До побачення. До зустрічі наступного тижня.